Ось що ви можете сказати про цю інформацію британської розвідки з приводу того, що найближчим часом основним театром бойових дій це буде лінія фронту Херсон-Запоріжжя, і безпосередньо про те, що начебто це вже війна в Україні, вона переходить у нову фазу? Ну, дивіться, по-перше, ясно, що Російська Федерація ніколи не відмовлялася від того, щоб вийти на інший берег Дніпра і фактично закріпитися з подальшою можливістю, будемо казати, ескалації цієї війни і просування військ до виконання повної стратегічної мети, це фактично, яка була заявлена, це захоплення України чи позбавлення її повністю суверенітету і таке інше. І цей плацдарм, який сьогодні є в районі Херсона, це він дуже важливий. Абсолютно важливий. І ясно, що коли Генеральний штаб бере в розрахунок подальшу кампанію, що робити далі, як робити далі, то одним із варіантів саме розглядається варіант посилення групіровки військ, яка знаходиться на іншій частині Дніпра, і фактично це буде сприятиме виконанню і тих стратегічних завдань, які стоять перед Російською Федерацією в Донецькій і Луганській області. Так що тут однозначно відкидати не можна. Чи буде це основним театром війни, чи не буде основним театром війни? Я би завжди дуже, знаєте, як казати, обережно ставився до тих заяв, які лунають з боку різного роду інституцій, неурядових інституцій і, будемо казати, інституцій, які пов'язані тим чи іншим образом з цією війною. Питання полягає в тому, що їх можуть використовувати як ресурс інформування, так і ресурс дезінформування. Тому правдиву, точну інформацію нам може надати тільки одна структура, яка називається розвідувальне співтовариство. В першу чергу це українське розвідувальне співтовариство, яке по великому рахунку взаємодіє і з британською розвідкою, і з іншими розвідками, саме з метою того, щоб своєчасно вскрити і характер дій, і групіровку військ, і фактично ті чи інші задуми на, будемо казати, певний проміжок часу. А якщо говорити про ці війська, якими зараз намагаються росіяни підсилити південь України, безпосередньо деякі військові експерти говорили, що ці БТГ, вони недоукомплектовані, вони насправді вже дуже вимотані, і що це взагалі такі війська, які не готові до серйозного наступу. Як ви скажете, чи які от саме підрозділи зараз укомплектовують південь України окупанти? Ну, ви знаєте, я не є тим експертом, який знаходиться безпосередньо в тих батальйонних тактичних групах, знаю чітко, наскільки той чи інший солдат в цих групах вимотаний чи не вимотаний. Питання сьогодні стає в іншому. Питання стає в тому, що є ресурси, які сьогодні людські ресурси, які використовують Російська Федерація. І як ми з вами бачимо, в цій війні вони застосовують не тільки власні ресурси переважної більшості, які знаходяться неподалік від кордонів з Китаєм. От, але і фактично ми бачимо і інші ресурси, які діються, людські ресурси, які задіяні до цього війни. Наскільки Росія фактично буде здатна мобілізувати і збільшити цю складову під час саме цієї війни, тут сьогодні, знаєте, дуже важко прогнозувати з багатьох причин. В першу чергу, треба забувати, що Кремль вже мав відношення з народним, будемо казати, недовольством. І я думаю, що і зараз, коли він буде робити ті чи інші дії, він саме стикнеться з тим, що підсилення, любе підсилення людськими ресурсами, які будуть задіяні в рамках території Російської Федерації, вони можуть призвести до негативних наслідків
І це розуміють і в Кремлі, віддають собі, знаєте, розуміння тих питань, що вони можуть наштовхнутися на те, що наступні вибори можуть пройти зовсім не так, як би їм хотілося, і будуть ли взагалі наступні вибори. Оце питання цікаве, воно є ключове, але спільно, якщо засоби масової інформації, демократичні в першу чергу, засоби масової інформації і фактично дії наших збройних сил, вони своєчасно будуть доводити некомпетентність тих рішень, які приймаються в Кремлі, то ми розуміємо, що питання продовження війни, воно може, ну, будемо казати, зводитись на нівець. Хоча Росія, ще раз підкреслю, велика абсолютно країна і система пропаганди, яка там працює, вона вже перевірена не одним роком. Ясно, що можуть знаходитись іще бажаючі просто через певну нищету або через певні, будемо казати, негаразди родинного плану взяти, приєднатися до Збройних сил. Ну, тут питання таке, знаєте, фактично, яке важко сьогодні предсказати. Але це ми бачимо сьогодні вже. Так як ви вже сказали, що для росіян фактично дуже важливо до виборів встигнути або повністю окупувати Херсонську область, або хоча б там залишитись, то це означає, що вони будуть стояти там до останнього? Абсолютно правильно це означає, що вони там будуть. Питання полягає в тому, чи дозволимо бути їм там до останнього. От, або, м'яко кажучи, от з тим останнім вони там всі і залишаться. Тому, знаєте, ну я би ще не відкидав би ту саму, той самий момент, при якій, може, до виборів то і питання і не дійде, тому що, по великому рахунку, Російська Федерація, врешті-решт, питання мобілізації, загальної мобілізації підіймуть. Хоча я не думаю, що сьогодні Кремль настільки суїцидальний, що готовий піти цим кроком. Інститут дослідження війни говорив, що якщо українські війська зможуть посилити свої сили навколо Ізюма на Харківщині і одночасно йти в контрнаступ на півдні України, то Росія постане перед вибором, чи їй навпаки покинути позиції на Харківщині, чи ж все-таки залучати більше ресурсів для того, аби утримувати цю лінію фронту. Чи вдасться їм утримувати ось цю лінію фронту? Це, знаєте, цікаве питання. Ми от тільки що з вами тихенечко торкнулися. Питання дійсно полягає в ресурсах. Наскільки Росія сьогодні хоче задіяти і зможе задіяти ресурси. Чи піде вона на загальну мобілізацію, чи не піде вона на загальну мобілізацію. Ми бачимо, що скрита, прихована мобілізація, вона ведеться дуже давно. І по великому рахунку, сьогодні сказати чітко, чи є боєздатні резерви у них, чи немає, ще раз кажу, це може сказати тільки розвідувальне співтовариство. Тому ми з вами в тих умовах, яких сьогодні знаходимося, я маю на увагу в першу чергу засоби масової інформації, якими ми користуємося для вивчення і озвучення тих чи інших тем, повинні зрозуміти, що коли питання стосується ресурсів, ми бачимо, що можливості в Російській Федерації принаймні заявлені, і ці можливості є. Ми бачимо, що був прийнятий указ президента, який фактично дозволив задіяти на 24/7 фактично людей, які працюють в сфері оборонно-промислового комплексу. Це вже певна ознака того, що, ну, будемо казати, ці процеси йдуть. Тому відкидати однозначно їх не треба. І однозначно треба розуміти, яким чином далі розвивати коаліцію держав з метою протистояння цієї агресії.
Пане Ігорю, давайте з вами також поговоримо про допомогу для України, про зброю, якої нам не вистачає. США готують для України пакет військової допомоги на 1 мільярд доларів. Про це пише Reuters. Очікується, що його оголосять вже в понеділок, 8 серпня. Його вміст ще може змінитися, але наразі до нього входять боєприпаси для «Хаймарс», боєприпаси для зенітно-ракетної системи «Насамс» і до 50 броньованих медичних транспортних засобів М-113. Наразі Сполучені Штати відправили в Україну 16 хаймарсів, а 1 липня пообіцяли відправити дві зенітно-ракетні системи «Насамс». Крім того, раніше Штати передали Україні 200 бронетранспортерів. Ну от про цю допомогу, якщо можливо для людей, які не дотичні до військової теми, більш пояснити, що ми отримаємо? Ну, по-перше, давайте почнемо приводити цифри, які отримають Збройні Сили України від власної бронепромислової сфери і нашого Горноборонпрому. І саме завдяки порівнянню тому, то, що ми сьогодні отримуємо від Укроборонпрому і то, що ми сьогодні затримуємо від американських колег, ми можемо чітко з вами зрозуміти, що по великому рахунку Кабінет міністрів України в цьому питанні фактично не діє. Він бездіяльний, це треба констатувати факт. І Україні задля того, щоб вижити в цих умовах, в першу чергу треба знайти тих партнерів, тих друзів, які би могли своєчасно нам поставляти зброю. Питання дуже важливе, і, на мій погляд, воно звучить більше переконливо, коли західні партнери розуміють, що війна не так вже і далеко. Єдиною можливістю не розповсюджувати цю війну – це є Україна. Ну, звідси і фактично намагання деяких країн допомогти є. Разом з тим ми бачимо абсолютно чітке проросійське лобі, яке діє. Ми бачимо вже більше того, коли Німеччина починає змінювати деяку риторику і використовувати деякі свої можливості, починається фактично проводити диверсійна діяльність Російської Федерації на цих на території цих держав. Оце не треба відкидати, це треба розуміти. Тому я в першу чергу і кажу, поширення певної інформації, чи навпаки її обмежено, воно повинно відбуватися за загальними правилами, загальними сценаріями, а не бути неконтрольованою і хаотичною. Ясно, що 200 БТРів – це абсолютно непогано. І ясно, що 16 хаймерсів – це теж непогано. Але, знаєте, як я кажу, 16 – це не дивізіон, а 200 – це, вибачте, не дивізія. Тому ми повинні чітко розуміти, що в цій війні, коли задіяні ресурси, ми в першу чергу повинні, знаєте, думати, яким чином ми самі можемо в Україні забезпечити потреби Збройних сил і розвивати здатність нашого Укроборонпрому. Якщо він не здатен, то розуміти, що з ним робити. До речі, якраз я хотіла запитати з приводу нашого українського виробництва. От український ОПК за останні попередні 8 років так і не зміг розпочати серійне виробництво снарядів до ствольної артилерії. А яка ситуація із реактивними снарядами, зокрема до Вільхи, і чи вдалося принаймні хоча б до 24 лютого розпочати і налагодити оцей серійний випуск? Ну, знаєте, в умовах війни це питання цікавить і мене. Повірте мені, не все те, що я знаю, я можу сказати, і не все те, що і треба казати, і не все те, що ми будемо казати, реально отримуючи через засоби масової інформації, не повинні сприймати за чисту монету. Тобто питання виробництва зброї, питання виробництва боєприпасів, питання виробництва високотехнологічної військової техніки. Ці питання, які повинні розвиватися. Знаєте, я за всю війну почув тільки один раз
мені здається, від члена уряду і міністра оборони питання необхідності захисту певних виробничих можливостей. Але на цьому все це і будемо казати по гаслу. Чи є це результатом певної політики, які проводять Офіс президента, чи це, будемо казати, виважений крок, мені важко зараз сказати. Але те, що ми сьогодні мало отримаємо українських хімерсів, і те, що ми сьогодні мало отримуємо ударами українських ракет на відстань більше 500 кілометрів, це, на мій погляд, очевидно всім. І приховувати це, знаєте, мені здається, буде дуже важко урядовцям. Разом з тим ми повинні чітко зрозуміти. Я би, знаєте, коли свого часу казав, що питання покарання, будемо тих людей, чи засудження тих людей, які маються на увазі не обов'язково кримінальним, але публічним, засудження тих людей, які призвели до того, що армія опинилася гола і боса, в результаті ця влада повинна вирішувати питання озброєння Збройних сил України в такий не зовсім до кінця зрозумілий спосіб, знаєте, воно вже актуально, тому що люди, по великому рахунку, вже не зрозуміють, якщо буде чергова загроза оточенню нашої групіровки Збройних сил. Саме всі ці речі, вони ж відбуваються не через брак людського ресурсу чи бажаючих. Бажаючих вистачає, а саме через брак можливості, в першу чергу, техніки, озброєння, через брак якісного медичного забезпечення. Хто би там що не казав, але сьогоднішній день так зване медичне командування, воно теж в боргу перед військовослужбовцями Збройних сил України. Тому всі ці речі, вони повинні проводитись. І чому, в принципі, неодноразово ще до початку війни ми казали, що введення незалежного, виваженого, незалежного інституту військового омбудсмена, воно вкрай важливе. Навіть приход нової людини на фактично на посаду загального омбудсмена загальної юрисдикції, знаєте, на жаль, показало, що і тут звертають більшу увагу на якісь зовнішні чинники, замість того, щоб звертати увагу на вирішення проблем всередині держави, саме з метою покращення обороноздатності і обороноспроможності Збройних сил України. Пане Ігоре, звісно, сподіваємося, що наше виробництво, саме українське, воно налагодиться, і це дійсно нам дуже допоможе у цій війні. І, зокрема, хотілося обговорити, звісно, ще одну тему цього дня, така головна тема, і вона насправді дуже важлива, адже росіяни зараз завдають, можна сказати, такого терору ядерного. Росіяни серйозно пошкодили азотно-кисневу станцію на ЗАЕС. Є ризик викиду радіації. Про це йдеться у телеграм держкомпанії «Енергоатом». Російські окупанти, які перебувають на захопленні ЗАЕС, зайняли всі підвальні приміщення, де ховаються від можливих обстрілів. Український персонал доступу туди немає. Нагадаю, через російський обстріл четвертий енергоблок Запорізької АЕС відключено від енергосистеми. Тим часом російське опозиційне видання «Інсайдер» опублікувало відео, на якому видно рух машин, які, ймовірно, вивантажували вибухівку між першим і другим енергоблоками АЕС. Пізніше частина вантажівок заїхали до машинного залу першого енергоблоку. Джерела видання кажуть, що машинний зал замінували. Після біля села Водяне, що наближене до АЕС, росіяни поставили батареї граду. Ну і, зокрема, ось цей терор ядерний росіян. Бачимо, що вони і боєприпаси зберігають дуже близько до енергоблоків. І безпосередньо використовують прилеглі до Запорізької АЕС регіони і ставлять там свої артилерії. Різке обладнання, бо розуміють, що якщо наші війська будуть відстрілюватися, то вони будуть відстрілюватися обережно. Зокрема, Запорізька АЕС, вона найбільша взагалі в Європі. До чого можуть призвести ось ці дії окупантів?
Знаєте, питання не риторичне, і фактично Європа в першу чергу повинна бути занепокоєна тим, що може щось піти не так, і дійсно відбудеться те, що свого часу відбулося в Чорнобилі. Більше того, наслідки в цьому питанні можуть бути дуже шалені і великі. І не розуміти цього, я думаю, скоріш за все, не може ніхто. Тобто, по великому рахунку, Росія, коли розміщує туди, там, вибачте, свої війська або свої арсенали, вона це розуміє, що вона робить. Точно так же, як ми розуміємо, коли свого часу фактично, на жаль, прийшлось це місто фактично втратити з-під свого контролю. Чи будуть якісь серйозні подальші речі, пов'язані з цим, це покаже тільки історія. Але разом з тим питання полягає в тому, що сьогодні саме брак озброєння, високоточного озброєння, він фактично не стоїть на заваді проведення таких операцій, які б дозволили, знаєте, побудувати оборону і захист цих територій, звільнення цих територій таким чином, щоб саме ця атомна електростанція не постраждала. Ясно, що це питання дуже важке. Але в умовах, коли Збройні Сили України будуть мати ту необхідну зброю саме з метою знищення, виявлення і знищення підвозу тих боєприпасів, підходу тих підрозділів до району цієї атомної станції, я думаю, що питань фактично звільнення ці атомної електростанції від Російської Федерації, воно не виникне. Виникне інше питання. Питання дійсно, якщо цю станцію замінували і, не дай Боже, поставили саме питання підриву і дистанційно, то ви розумієте, що прискочити цьому дуже важко. А вони дійсно могли замінувати цю електростанцію? Ви знаєте, виключати нічого не треба. Однозначно, все треба брати в рахунок. Але ще раз кажу, це ключове сьогодні завдання – забезпечення Збройних сил України всім необхідною зброєю для Кабінету міністрів України. Якщо люди, які знаходяться в цій установі, не розуміють цього, то мені дійсно шкода. Як взагалі має світ реагувати на ось цей ядерний терор в першу чергу? І ми зараз говоримо в більш деталях, звичайно, про контрнаступ, але яка мова може йти про звільнення зараз інших територій, якщо тут питання постало з АЕС? Ні, питання контрнаступу, знаєте, тут можна дискутувати дуже довго. Є він чи не буде, ми з вами спостерігаємо в Херсонській області так званий контрнаступ. Вже я не знаю, скільки місяців, ну, я трошки втримую. Питання контрнаступу, воно залежить знову від того, наскільки сьогодні є у Збройних сил України достатньо ресурсів для того, щоб його проводити. Якщо його немає, то ніхто його проводити не буде. Звільнення село за селом, ну, вибачте, його назвати контрнаступом – це дуже важко. Да, це відбувається повільне фактично звільнення тих територій, які до цього були здані, чи навпаки. От ми повинні, знаєте, ну, серйозно ставитись до цієї проблеми. Що стосується терору Російської Федерації, так, це держава-терорист. Я, знаєте, взагалі здивований, коли відповідні правові інституції Російської Федерації приймають рішення, що, наприклад, полк Азов це є терористичною організацією, хоча є фактично окремий військовий підрозділ, який знаходиться в складі правоохоронної і структури, то мається на увазі Міністерство внутрішніх справ, Нацгвардії. От, то ми повинні собі чітко розуміти, що, скоріш за все, ми маємо справу не стільки з терористом,
який пробують Російська Федерація показати, а з Збройними силами Російської Федерації, які треба визнавати як державу-терорист на чолі з її верховним головнокомандувачем, президентом Російської Федерації. І чому ми сьогодні це питання будемо казати, як якось нежваво підіймаємо, хоча б могли б, принаймні на теренах України, це вже питання вирішити і закрити. Це для мене теж питання залишається відкритим. І сподіваюся, що ми від президента України з цього приводу почуємо якусь оцінку, реальну оцінку цієї ситуації. Пане Ігоре, ми розуміємо, що по суті від Росії можна очікувати будь-чого. Ну і плюс ми вже бачимо, якщо дійсно вони почали мінувати навіть атомну електростанцію. А от що нам очікувати від Російської Федерації на 24 серпня, тобто на День Незалежності? Ну, давайте ми не будемо з вами, знаєте, пробувати прив'язати щось до якихось дат чи до якихось, будемо казати, таких цікавих моментів. Ми пам'ятаємо День української державності, як вони влаштували ракетний терор в цей день. Начебто, можливо, вони нас так хотіли привітати. Ну, я не виключаю, більше того, коли вони стріляли, як я кажу, в спину генеральному секретарю Організації Об'єднаних Націй, він цього не побачив. Чи тут мені важко сказати, логіки тут, звичайної людської логіки, немає. Це однозначно. Да, може бути все, що завгодно. І до цього треба ставитись, знаєте, рівноважно, спокійно, саме з точки зору того, то, що ми маємо справу з терористом, з державою, збройними силами, які є фактично терористичною організацією дуже великих масштабів. І фактично це питання треба час від часу підіймати і серйозно підіймати на рівні Організації Об'єднаних Націй. Ми з вами бачимо, що фактично Російська Федерація йде, розвиває свої фактично можливості, що стосується Африки, пробують використовувати її саме через «Газпром» і через «Енергоатом», саме з метою того, щоб членів, будемо казати, Організації Об'єднаних Націй, ті країни, які йдуть від Африки, да, чи африканські країни, які там, таким чином теж купити і забезпечити собі певний лобізм інтересів в цій структурі. Тому так, ми повинні очікувати все, що завгодно. Але ми не повинні бути, як вам сказати, сторонніми спостерігачами чи наглядачами за тим, що робить Російська Федерація. Ми повинні впроваджувати свої сценарії, які були б значно ефективніші, ніж то, що сьогодні робить Російська Федерація. І не боятися цього. Але це вже завдання, ще раз вам кажу, для розвідувального співтовариства. Та от ми з вами сьогодні бачимо в засобах масової інформації про затримання і фактично заявлення про підозру одного із чільників головного розвідувального управління, керівників головного розвідувального управління. Абсолютно правильно. Так це, вибачте, тільки, може, верхівка, і то не вся. І чим скоріше наші контррозвідувальні структури наберуть оберти з метою ліквідації цього того, що... Причому, коли я кажу слово «ліквідація», я в повному серйозі не відкидаю те, що може бути пряме знищення цих людей, тому що ми знаходимося у стані війни. І це треба теж розуміти. І фактично от всю цю п'яту колону, яка до цього поступово приводила Україну, ми повинні ліквідовувати тут на Україні, вчищуючи від цього. Оцей російський фашизм, який нам пробують нав'язати, да, і звинуватити нас чи в націоналізмі, чи будь-знач в чому, його треба певним чином протидіяти серйозно на рівні Міністерства закордонних справ. Ви ж згадайте, що в Берліні відмовились від проведення певним чином
тої виставки броньованої техніки, російсько-підбитої броньованої техніки, і якісь висунули незрозумілі до кінця, вибачте, причини цього. Тобто лобі Російської Федерації, воно є дуже потужним. І з ним треба воювати, в першу чергу, розумом, організацією, і взагалі держава повинна цьому напрямку приділяти значно більше уваги, мені здається, ніж ми це робимо. Тому що Росія подимає все більше і більше, пробує підняти голову. І якщо вона лізе вже на африканський континент, це означає, що, в принципі, робота нами проводиться певно. Але разом з тим ми повинні взагалі відрізати всі шляхи маневру для Російської Федерації, а для цього дійсно Міністерство закордонних справ спільно з нашим розвідним співтовариством повинні робити шалені саме кроки задля того, щоб оці ці речі, які планує Російська Федерація на перспективу, не на рік, а на перспективу, можна було б звести на нівець. Ну і загалом сподіваємося, що наші спецслужби, вони будуть працювати на випередження, і що ми скоріше ж все-таки закінчимо вже цю війну, звичайно, нашою перемогою. Пане Ігоре, дуже дякую вам за цю експертну думку, за цікаву розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва.